На Женевському саміті, який ми сьогодні згадували, ні слова про північний потік, про газову трубу в обхід України. А запуск цього газогону, наскільки ми знаємо, може мати дуже негативні наслідки для нашої України, але спершу про те, що таке північний потік. Тож, це трубопровід завдовжки понад 1020 кілометрів, яким Росія хоче постачати газ до Німеччини. Він пролягає дном Балтійського моря через води 5 країн. Його потужність 55 мільярдів кубометрів газу на рік. Для порівняння, нині Росія через Україну транзитом прокачує 40 мільярдів кубів. Цей газогін нині майже збудований. То у чому ж наша небезпека? У разі, якщо газогін цей все ж таки до кінця року добудують, то ми будемо втрачати щороку від 1,5 до 3 мільярдів доларів. Крім того, ми опинимось під ризиком масштабної російської агресії. Що цікаво, Німеччина зараз обговорює, яким чином можна буде відшкодувати Україні фінансові втрати, яких ми зазнаємо внаслідок запуску Північного потоку. Зі свого боку, Україна говорить, що готова вести предметні переговори, але не факт, що ми погодимось на ті умови, які нам запропонують. То якими можуть бути компенсації, які шанси, що газогін таки запустять, і що ми робимо для того, щоб цього не сталося, Сергій Барбу розкаже. Типовий газовий шантаж Кремля. З ним Україна стикалася не раз. А от у Європейському Союзі, схоже, вирішили вчитися на власних помилках. На український досвід не зважають. Україна не отримує з Росії жодного кубічного метру газу. В 10 часов утра 1 января у компанії «Газпром» не буде ніяких юридичних оснований поставляти газ. Сьогодні о 10-й годині «Газпром» постачання газу для України повністю обмежить. Нині ціна на газ у Європі аномально висока, як для літа. Бо зазвичай у теплу пору блакитне паливо ставало значно дешевшим. Країнам це давало можливість зробити запаси на зиму. Так діяла і Україна. Газ напряму Москви ми не купуємо, але від вартості блакитного палива на європейському ринку залежимо. Тому газ і для нас дорогий. Якщо порівняти літо з літом, то в останній раз така висока ціна була в 2008 році. І що можна зробити? Збільшити постачання. І фактично наразі у «Газпрома» є можливість збільшити таке постачання. Ми постійно пропонуємо «Газпрому» 60 мільйонів кубічних метрів можливості для транзиту в день. Але, на жаль, «Газпром» не замовляє ці потужності. Запустимо «Північний потік-2» і газ подешевшає, говорять у Москві. Від ідеї до будівництва труби Кремлю знадобилося більше 10 років. Тепер Росія переконує, буцімто питання закрите, потік запрацює. Після будівництва якогось інструменту, який би гарантував не запуск, в принципі, немає. Тобто на тому етапі, коли буде зрозуміло, що він буде збудований і буде запущений експлуатацію, тобто перше, це треба вести перемовини з Європою, в першу чергу, про гарантії транзиту. Газогін і справді практично добудований. Раніше прокладання труби, яка постачала блакитне паливо з Росії до Німеччини, дном Балтійського моря, гальмували Сполучені Штати. Американці наклали санкції на компанії, які зводять газогін. Але після зміни президента ситуація кардинально розвернулася. Адміністрація Джо Байдена обмеження скасувала. Наша мета полягає в тому, щоб зробити все, як за допомогою санкцій, так і дипломатії, щоб трубопровід не використовувався в якості політичної зброї. Навіть попри такі заяви, Сполучені Штати поки що не планують повертати скасовані санкції. Це подарунок Байдена Путіну, пише авторитетне видання Wall Street Journal. А ще нова американська адміністрація не хоче нашкодити відносинам із Німеччиною. Бо теперішній уряд у Берліні підтримує запуск «Північного потоку-2». Поїзд таки поїхав, чи це сталося лише в уяві Росії. Свою газову трубу шантажу Москва таки довела до Євросоюзу. Але чи запрацює вона? Годинник цокає. Тож на чиєму боці час? Попри готовність газогону, запустити його одразу не вийде. Далі на трубу чекають тестові випробування, а триватимуть вони кілька місяців. І здаватися не варто, переконують у вітчизняному уряді. Водночас міністр закордонних справ уже заговорив про компенсацію Україні за запуск скандального газогону. Щоправда, про що саме йдеться, не поточнив. Окрім санкцій, які були накладені на власника оператора «Північного потоку-2», а також на компанію
оператора «Північного потоку-2». Є ще окремі санкції, які стосуються сертифікації. І санкції щодо сертифікації, вони залишаються. Норвезька компанія, яка була найнята «Газпромом» для сертифікації, вона вийшла з цього процесу і не повернулася. Чому? Бо, очевидно, вона боїться американських санкцій. А без сертифікації «Північний потік» не запрацює. Ключовою для України датою може стати 15 липня. Саме тоді Німеччина та США домовлятимуться, що далі робити з кремлівським газогоном. Ангела Меркель полетить до Джо Байдена у Вашингтон. І республіканці, і демократи надзвичайно відверто сердяться на адміністрацію Байдена за ухвалення цього рішення та аргументацію, що в національних інтересах Сполучених Штатів було не накладати санкції на компанію, яка будує «Північний потік-2». Однак, чи є сенс у перемовах? Політичний ландшафт у самій Німеччині вже цієї осені може істотно змінитися. Наприкінці вересня відбудуться вибори до тамтешнього парламенту. І головним конкурентом правлячої політсили є партія «Зелених». А їм російська труба геть не до вподоби. Для мене важливо, щоб «Північний потік-2» не був завершений. Це головне і найважливіше. Після виборів на Німеччину чекає і новий канцлер. Ангела Меркель на посаду більше не претендуватиме. Однак Україні варто готуватися до будь-якого сценарію. Тобто мати на поготові план «Б». Бо до 2024 року Росія зобов'язана качати газ до Європи українськими трубами. Так прописано у контракті. А от що буде далі? Без російського транзиту Україна втрачатиме зо 1,5 мільярда доларів щорічно. Але не у грошах питання. Ризик мілітарний. Маємо такий газовий щит. Доки через Україну йде значний транзит газу до Європи, наразі десь 25-30% загального постачання, є зацікавленість у європейців в Україні. Да? І тому росіяни, скажімо так, у них зв'язані руки. Питання доходів і транзиту – це взагалі остання проблема, порівняно з тими, які виникають. Це режим, в якому будуть працювати газотранспортна і розподільні мережі, як це впливатиме в кінцевому рахунку на ціну природного газу. І це був стримуючий фактор проти того, щоб Росія розгортала нестабільність аж до повноцінних військових дій. Якщо запуск «Північного потоку» таки не вдасться зупинити, то варіантів дій в Україні кілька. Перший – новий транзитний контракт. І гарантом його виконання має стати Європейський Союз. Ще один варіант – допустити до української газотранспортної системи європейські компанії, аби вони купували кремлівський газ на українсько-російському кордоні і вже далі транспортували до ЄС. Обидва варіанти для Москви невигідні, тому все залежить від вміння української влади переконувати європейських партнерів і через них тиснути на Росію. Навіть якщо газ почнуть транспортувати, залежно від поведінки Росії, ми можемо почати розмову про те, що під санкціями можуть опинитися покупці газу. Ми ще не почали цю дискусію, але враховуючи рівень розчарування рішенням, ухваленим Білим домом, можливо, ми врешті-решт також підемо цією дорогою. Тож ця боротьба ще не закінчена. У серпні Штати укотре переглянуть санкції проти «Північного потоку-2». Їх можуть як повернути, так і скасувати до кінця. Саме тоді стане відомо, чи залишили Євросоюз і Америка Україну сам на сам з агресором. Сергій Барбо, Сергій Клименко, Анна Несевра. Підсумки тижня.